Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр розпочинає робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас в прес-залі та дивиться онлайн. І ми зібралися сьогодні з нагоди старту третього всеукраїнського конкурсу наукових студентських робіт на тему «Революції гідності у межах відзнаки Сергія Кемського». Сьогодні наші спікери: Ігор Пошивайло, генеральний директор Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності, Ольга Савинок, координаторка відзнаки імені Сергія Кемського. Також на Zoom з'єднання з нами сьогодні Микола Сперисенко, переможець другого всеукраїнського конкурсу наукових студентських робіт на тему Революції Гідності у межах здобуття відзнаки імені Сергія Кемського, а також Степан Ришко, переможець другого всеукраїнського конкурсу наукових студентських робіт на тему Революції Гідності у межах здобуття відзнаки імені Сергія Кемського. І ми запрошуємо спікерів до слова. Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні справді стартує вже третій всеукраїнський конкурс наукових студентських робіт на отримання відзнаки імені Сергія Кемського, Героя України, Героя Небесної Сотні. Це відбувається якраз у переддень його дня народження. 15 листопада народився Сергій Кемський. Нагадаю, що Сергій родом із Керчі, закінчив Львівський національний університет імені Франка і якраз здобув спеціальність політолога. Сергій 19 грудня 2013 року, Сергій як дописувач, аналітик, дописувач багатьох видань в Україні, зокрема «Української правди», 19 грудня 2013 року опублікував статтю «Чуєш Майдани». І от він і закінчив такими пророчими і дуже важливими для України словами, що кардинальні зміни в країні неможливі без зусиль тисяч і тисяч однодумців, які готові на зміни. І за 2 місяці Сергій, на жаль, приєднався до Небесної Сотні, але естафету передав наступним поколінням. І саме тому в цьому була ідея національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності спільно із громадською організацією «Родина Героїв Небесної Сотні» активізувати наукові дослідження, аби стимулювати якраз інтерпретацію, дослідження різних аспектів нашого революційного досвіду, розуміння і означення, і усвідомлення, передусім для молоді, різних аспектів того досвіду соціального, політичного, громадського, який здобули українці взимку 13-14 року. І дуже важливо, і аналізуючи навіть нещодавно, якраз відбулася 30-та річниця революції на граніті, ми бачимо, що саме молодь є дуже важливим фактором змін Україні, змін на краще, реформування країни у різних її ділянках. Сергій як політолог, він був аналітиком, він був і багато писав про конституційні зміни в країні, про пряме правління, про демократію. І якраз ми, аналізуючи музеї Революції Гідності і розуміючи, наскільки важливим є фактор залучення сучасного молодого покоління, освіченого, патріотичного, свідомого до будівництва України, ми потребуємо нове знання, нових пасіонарів, нових відповідальних молодих осіб, котрі готові брати відповідальність за зміни в країні, так само, як це зробили, зокрема, Герої Небесної Сотні, і як роблять сьогодні воїни на фронті російсько-української війни. І тому, розуміючи у своїй роботі, як мало сьогодні ми маємо саме наукових, прикладних, аналітичних досліджень, які допомагали нам насправді боротися із фейками, із політичними спробами маніпуляцій, дуже важливих події, уроків, значень, зокрема, Революції Гідності. І саме тому ми подумали, що естафета Сергія символічно має передатися молоді, зокрема, студентству. І цей конкурс якраз є для бакалаврів, магістрів, аспірантів вищих навчальних закладів в Україні. Конкурс вперше ми оголосили в 2018 році, а в 2019 ми визначили його результати. Близько 40-37 вишів взяли, представників вузів взяли участь у ньому, вони представляли 18 міст України. Уже наступний, другий
конкурс був набагато потужнішим, ми отримали 60 заявок, тобто вдвічі більше, і отримали надзвичайно цікаві дослідження абсолютно в різних царинах української науки. Від етнології, етнографії, фольклористики, закінчуючи політологією, юриспруденцією, історією, політологією. І в цьому контексті якраз за матеріалами цих досліджень ми видаємо наукові збірники, ми відзначаємо переможців грошовою премією завдяки благодійним пожертвам. Це передусім українська діаспора за кордоном, у Сполучених Штатах, у Канаді. Це якраз були ті спонсори, ті благодійники, які підтримали відзнаки і переможців першого і другого конкурсу. Цей конкурс є для нас надзвичайно важливий, символічний. Він якраз стартує 15 листопада, у день народження Сергія Кемського. І ми бачимо, що учасники цього конкурсу, вони самі змінюються в процесі проведення досліджень, в проведенні аналізу різноаспектних явищ, революції гідності. І тому дуже приємно, що сьогодні до нас, до нашої розмови якраз залучаються переможці другого конкурсу наукових робіт студентських імені Кемського. Це Микола Пересенко і Степан Ріжко, котрі символічно закінчили якраз Львівський університет, де навчався, і ту саму кафедру філософії, де навчався Сергій Кемський. Тому раді будемо почути їх про досвід, про значення цієї стипендії, зокрема для них. Всім доброго дня. Я сподіваюся, що нас добре чути та і нас видно. Ми передаємо найтепліші вітання, наскільки це можливо, з міста Львова, міста, де свої студентські роки провів Сергій Кемський. Для нас надзвичайно поважно і по-особливому представляти саме той факультет, той університет і ту спеціальність політологія, яку представляв Герой Небесної Сотні Сергій Кемський. Для нас це надзвичайно велика повага та відповідальність. Відповідності наші пари в університеті розпочалися саме з 201-ї аудиторії, це аудиторія імені Сергія Кемського. І кожного разу, окрім, певно, зараз цих дистанційних часів, та ми, проводячи час в цій аудиторії, постійно згадуємо подвиг і самовідданість нашого героя, з його ідеї, цінності, забачення майбутньої України, європейської, сучасної та і більш національно-патріотично свідомої, ніж ту, яку ми бачили до 2013 року. Щодо нашого особистого досвіду, то для нас було надзвичайно важливим кроком, але в той же час і важким взяти участь в конкурсі наукових робіт імені Сергія Кемського, у зв'язку з тим, що, знову ж таки, ми представляємо ту спеціальність і той університет, який закінчив Сергій Кемський, тому ми відчували на собі певну долю обов'язку, беручи участь в конкурсі наукових робіт, та відповідності намагалися максимально зробити наше дослідження аналітичним, науковим, можна так сказати, довершеним, та щоб у зв'язку з тими зусиллями і особистою покладістю Сергія не применшити його роль в контексті української історії, українського суспільно-політичного життя. В відповідності так розпочинався наш процес цієї роботи. Дуже було приємно, що наша кафедра підтримала нашу ініціативу. Це кафедра політології безпосередньо. Той викладач, який постійно викладав у Сергія Пари, це Микола Васильович Поліщук. Для нас це була надзвичайна підтримка в процесі написання нашої роботи. Ну і про певні такі особливості її написання далі розкаже Степан, мій колега. Зараз, мабуть, більшість з українців продовжують розуміти те, що вимоги Революції Гідності, вони постійно залишаються актуальним. І якраз наше з Миколою було завдання проаналізувати, наскільки політичні партії в своїх передвиборчих програмах враховують вимоги Революції Гідності. Тому що, коли розпочинався Євромайдан, відповідно, вимоги спочатку були ситуативними, а вже в період розквіту національного піднесення, запалу і Революції Гідності всі вимоги стали стратегічними.
І ці реформи пов'язані напрямки якраз із зміною цінностей, пріоритетів, геополітичного вектору і таке інше. І якраз важливо, як і в 2014 року, так і в 2019 році на виборах, наскільки політичні партії в своїх передвиборчих програмах враховували вимоги Євромайдану, вимоги Революції Гідності. Тому що здійснюючи свій вибір, якраз потрібно враховувати те, чи відповідає політичні партії інтересам більшості громадян країни, де проводяться вибори. Відповідно, важливо завжди розуміти, хто насправді балотується в найвищий представницький орган в країні, тобто в парламент, і важливо розуміти, наскільки та чи інша політична партія реально зацікавлена в конструктивних реформах, реформах, які пов'язані на продовження Революції Гідності, тому що насправді в Україні Майдан завершився, та революція триває, тому що революція – це постійні перетворення і постійне вдосконалення. Цей процес є безупинним, він триває досі, і боротьба буде тривати ще багато років. І насправді це не є погано, що боротьба триває, тому що це тільки загартовує наш дух і загартовує нас насправді в своїх сферах працювати заради того, щоб досягати певних результатів і щоб країна розвивалась. І для нас було дуже і дуже приємно взяти участь в цьому конкурсі, а тим більше ще і перемогти. Ми сподіваємося, що вже третій конкурс буде збирати ще більше учасників, тому що коли ми брали участь в конкурсі, то, здається, робіт було 60. Ми сподіваємося, зараз їх буде набагато більше і ще більше і більше молоді, особливо студентів, бакалаврів, магістрів, аспірантів, долучаться до цього і будуть якраз писати роботи, пов'язані з темою Революції Гідності і безпосередньо участю в подіях Євромайдану нашого героя Небесної Сотні Сергія Кемського. Дякуємо, хлопці. Ми дуже тішимося з колегами, що всі наші учасники є досить свідомими, відповідальними, і що разом з ними ми зберігаємо, досліджуємо ще більше пам'ять про героїв Революції Гідності і про Небесну Сотню в цілому. Загалом за два роки до нас надійшло майже 100 заявок, і ми можемо сміливо заявити, що відзнака імені Сергія Кемського є одною з найуспішніших реалізованих відзнак, яких на сьогодні є 10. Цей проєкт реалізується в межах відзнаки героїв, який ініціювала волонтерка Ольга Климко. На жаль, вона сьогодні не змогла долучитися до нас, але вона та громадська організація родини Героїв Небесної Сотні закликають громадськість до того, щоб вони досліджували життя і діяльність Героїв Небесної Сотні. І якщо вони мають ідеї, які можуть втілити в життя і створити нову відзнаку, всі відкриті до комунікації, наш музей також. На жаль, в цьому році ми мали декілька ідей відзнак, але у зв'язку з пандемією не змогли їх створити, але тішимося і надіємося, що все вдасться в наступному році. Отже, щодо дат і подачі заявок третього конкурсу. Конкурс, як вже сказав Ігор Пошивайло, стартує в день народження Сергія Кемського у цю неділю на ресурсах музею та ресурсах громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні». Можна буде ознайомитися з положенням про третій конкурс та подати заявку. Конкурс двоетапний. Перший етап з 15 листопада по 3 січня. Всі бажаючі студенти від другого курсу можуть подати коротеньку анотацію до 800 символів, назву роботи за затвердженою формою, яку у січні члени журі розглянуть, відберуть роботи, які проходять у другий тур. Про це буде учасників повідомлено 25 січня. І вже розпочинається другий етап. Другий етап буде тривати 2 місяці, до 31 березня. Від 1 квітня по 25 квітня буде засідати журі, яке розгляне і визначить лауреатів конкурсу
які здобудуть третю відзнаку імені Сергія Кемського. Саме нагородження відбудеться у період з 26 квітня по 16 травня. Нагородження відбудеться традиційно у Києві. Ми запрошуємо наших лауреатів, родину Сергія Кемського, його друзів, колег, одногрупників, з яким він навчався, і, власне, вручаємо сертифікати на отримання грошової винагороди. От, власне, запрошуємо всіх долучатися, ширити. До участі приймаються заявки від усіх вищих навчальних закладів. Звертаємо увагу, що також подаються, і такі заявки не проходять технічний відбір, навчальні заклади, які є коледжами, технікумами. Заявки, читайте, будь ласка, уважно положення, тільки другокурсники вищих навчальних закладів. Над визначенням переможців працює оргкомітет, а також досить поважне авторитетне журі. Скажу по правді, що обирати переможців досить нескладно. Вірніше, дуже складно. Дуже складно, бо хоча це студентські роботи, але є дослідження, які проникнуті дуже великою любов'ю, повагою і розумінням важливості, історичної важливості Революції Гідності. І тому, насправді, сам конкурс, він відбирає переможців у трьох номінаціях, тобто три місця маємо. Але справді, як сказала Оля, ми намагаємося відзначити учасників і дипломами, і нашими виданнями з тим, аби стимулювати подальші наукові студії цієї важливої теми, аби цей конкурс теж впливав на обрання фаху, професії десь і формував студентів як активних громадян, свідомих активних громадян у майбутньому. І ще хотів би наголосити, що цей конкурс студентських робіт, він відбувається паралельно з іншим поважним науковим форумом, який називається «Революція гідності на шляху до історії». Він був започаткований минулого року. Цього року він відбуватиметься 19-20 листопада в онлайн-режимі. Це якраз от є таке поєднання молодих початківців, науковців і вже науковців, які сформувалися, які представляють різні наукові інституції України і навіть за кордону. Ми теж видаємо збірник цього форуму, і це дуже важливо, що якраз ми маємо такий певний зріз наукових студій, досліджень, і якраз діалог от різних поколінь науковців різного досвіду, він якраз дозволяє комунікувати і створити такий майданчик для обміну думками і заходити один одного до продовження і введення, як ми поставили собі за мету, теми Революції Гідності у науковий дискурс. Ну і на завершення хотів би сказати, що в сьома річниця Революції Гідності, вона відзначається цього року специфічно, через карантин, через певні обмеження. Ми будемо презентувати програму заходів у понеділок, 16 листопада, в Укрінформі. І намагаємося віднайти різноманітні форми вшанування пам'яті учасників, загиблих під час події Революції Гідності, а також активізувати і допомогти передати естафету. Естафету тих, хто сьогодні не з нами, от якраз говоримо про Сергія Кемського. Напевно, він сьогодні був би досить визначним, активним науковцем, політологом, адже ще за життя він запропонував дуже важливі і актуальні на сьогодні програми розвитку країни. І оскільки він віддав своє життя за найдорожче, за наше майбутнє, за процвітання України, і от якраз оця передача успішна цієї естафети, зокрема, от на прикладі Миколи, Степана та інших учасників цього конкурсу, він показує, що їхні справи живуть. І це якраз була мета відзнак імені Героїв Небесної Сотні. Не лише вшанувати монументом чи певною меморіальною подією саме в день
Героїв Небесної Сотні чи в День Революції Гідності, День Гідності та Свободи, але намагатися максимально більше створити проєктів і залучити максимально ширше коло українського суспільства з тим, аби вони продовжували справу тих, хто сьогодні вже, на жаль, не з нами. Тому ще раз закликаю студентів, викладачів вищих навчальних закладів України допомогти нам відреагувати на цю можливість, допомогти підготувати якісні, дуже важливі для України наукові дослідження, вчасно надіслати відповідно до вимог, і ми з радістю приступимо до процедури відбору і визначення переможця, який оголосимо, як уже говорили, десь орієнтовно в квітні-травні цього місяця. Щиро дякую за увагу. Друзі, чи є запитання до спікерів від тих, хто знаходиться в залі? Маємо прохання від наших глядачів, хто долучився до прес-конференції онлайн, ще раз уточнити, де можна ознайомитися з умовами конкурсу, подачі заявки самостійно. Проговоріть, будь ласка. Ознайомитися з заявкою і положенням можна на сайті конкурсу Національного музею Революції Гідності maidanmuseum.org і також на сайті громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні». І у Фейсбуці є сторінка «Відзнака імені Сергія Кемського». Там протягом усього часу проведення конкурсу ми будемо публікувати положення, заявки і стан справ до самого завершення конкурсу. Дуже дякую. Можливо, з'явилися ще якісь коментарі, ремарки, запитання. Якщо ні, на цьому будемо завершувати. Дякуємо всім за увагу і бажаємо гарного дня.